Петро Порошенко наполягає на проведенні дебатів з Володимиром Зеленським на Олімпійському стадіоні 14 квітня. Про це повідомив представник штабу президента Олег Медведєв. А 19 квітня офіційні дебати мають відбутися у студії Суспільного телебачення. Так вимагає закон, підкреслили у штабі. Тиждень тому Володимир Зеленський записав відеовиклик до чинного президента на дебати. Однією з умов їх було б проведення. Місце НСК Олімпійський. Петро Порошенко на умови погодився і запропонував дату 14 квітня. Зеленський же наполягає на 19-му. Не виключено, що Порошенко зможе прийти 19 квітня і на НСК Олімпійський, але тільки в той час, який він буде вільний від виконання тих обов'язків, які на нього, як на кандидата в президенти, покладає закон про вибори президента. А закон, ще раз наголошую, вимагає обов'язкових дебатів на Суспільному телебаченні.